між двома зборами тренерський штаб надав команді 3 дні відпочинку. Чи вистачило їх на те, аби перезавантажитися? Як ти використав їх, як гравці інші використали ці 3 дні? Та був з дівчиною, вона приїжджала. Так, дуже відновився, можна так сказати. Так, відпочив від тренувань і з новими силами приступив до другого етапу. Загалом, як ти вважаєш, чим буде відрізнятися другий збір від першого? Мабуть, буде менше такої важкої роботи, більше над тактикою будемо працювати, будемо награвати вже повноцінний склад, там хтось буде по 60 грати, хтось поменше. Та будемо готуватися, старатися перемагати на зборах і перенести до чемпіонату. Олександр Володимирович також афішував, що буде більше теоретичних занять, і вже їх сьогодні було аж 2, да? Та показували помилки з прошлих ігор. Загалом, які з матчів тобі найбільше запам'ятали цих, які провели вже динамівці, і які були успішними, можна сказати? Ну, мабуть, з Пахтакором ми перемогли. Це єдина наша поки що перемога. Ми так добре грали, показали добру гру, багато забили. Попереду ще 6 контрольних матчів. Яких очікуєш найбільше? Мабуть, Динамо Тбілісі. Думаю, дуже буде цікавий матч. Динамо, до речі, Київ часто на зборах з Динамо Тбілісі грає. Можливо, запам'яталось чимось попередній матч? Та я не грав з ними ще, не грав. Час від часу деякі гравці в Ю-19 залучають до тренувань з основою. Ось ти теж, як ще молодий, можна сказати, гравець. Поясни, наскільки це допомагає юнакам швидше адаптуватися, і ось як їм допомагають старші товариші? Та, я вважаю, це правильно, треба підпускати, та, ну, щоб вони розуміли, ну, дорослий футбол, що треба більше працювати, скоріше думати на футбольному полі, і потроху звикали. Ти вже себе відчуваєш таким більш досвідченим гравцем, який може теж там якісь поради давати і допомагати молодшим? Поки що поради не можу давати, а ну, трохи досвідченіші, ніж вони, так, це звісно. На цих зборах присутній президент Динамо. Це додає, можливо, якоїсь мотивації, чи навпаки, можливо, сковує, додає більше відповідальності тренуванням навіть? Та ні, ми на це не дивимось. Ну, працюємо як завжди, на максимальних, там максимально віддаємося на тренуваннях та, ну, стараємося робити все на максимум. Які вправи твої улюблені, над чим найбільше полюбляєш працювати? Ну, мені дуже подобається, коли удари там завершувати, там забивати голи. А ось над чим тобі треба ще працювати, як ти бачиш це, або, можливо, тренери підказують? Та, мабуть, реалізація. Ну, багато над чим треба працювати. З ким живеш у номері тут на зборах, з ким найбільше спілкуєшся, як проводиш вільний час? З Деном Ігнатенко живу. Та, ніяк, граємо в FIFA, в PlayStation. Спимо і все. Хто перемагає? Та я. Я. Ти найкращий в команді? Ну, з ким грав, то ні, Ванат пару разів виігрував. Це, може, вам якось допомагає взаємодіяти і на полі? Мабуть, не знаю. Не знаю. А там є Динамо? Ну, звісно, ми тільки ви... це граємо. Ви з собою теж граєте, так? Тільки ними граємо. І завжди ставите стартовий склад? Так. Ну, там вже свої склади, хто як бачить, і да, граємо за Динамо.